Головний рушій стрімкого розвитку ринку електрокарів пільгове оподаткування. Водії, що кермують транспортом з електричним двигуном замість бензинового чи дизельного, звільнені від транспортних податків. Завдяки цьому автомобілі на зразок Тесла чи Нісан Ліф розкуповують швидко. Натомість машини з класичним двигуном внутрішнього згорання пасуть задніх. Це моя перша машина, і я обрав її саме завдяки пільгам на податки. Норвегія стягує великі суми за володіння автомобілем, але на електрокари. Це не поширюються, адже ключовий момент це викиди, а не гроші. Торік обсяги продажу електрокарів у Норвегії зросли на понад 30%. Ще роком раніше показник фіксували на рівні 21%. This... Найважче пристосовуватися до швидких змін, а саме встигати облаштовувати інфраструктуру, зокрема зарядні станції. Та, попри тимчасові труднощі, попит на електромобілі настільки високий, що постачальники подекуди не встигали виконувати замовлення. Насправді я вже придбав автомобіль. Сподіваємося отримати його найближчим часом. Нам дуже потрібен власний транспорт і електромобіль ідеальний варіант, доступний фінансово та ще й природі не зашкоджує. Плани в норвезького уряду далекоглядні. Повністю відмовитись від автомобілів із двигунами внутрішнього згорання Осло планує вже в 2025-му.